Насамперед це стосується питання призначення житлових субсидій, а також надання нового виду допомоги за послугу муніципального підприємства. Щодо житлових субсидій. 27 грудня 2018 року уряд прийняв постанову за номером 1176, якою впровадив нову модель виплати житлових субсидій у грошовій формі. Ця модель буде стосуватися тих субсидіантів, які звернулися за призначенням житлової субсидії, починаючи з 1 січня 2019 року вперше. Для таких субсидіантів держава перерахує суми призначених їм житлових субсидій на їхні персональні облікові записи, які будуть створені в установах Ощадбанку. Ощадбанк цими коштами розрахується за надані житлово-комунальні послуги для цих субсидіантів. І зразу ж буде направлено смс-повідомлення одержувачам субсидії про те, скільки коштів їм ще необхідно доплатити, щоб оплатити повністю нараховані їм житлово-комунальні послуги. Після закінчення опалювального періоду, якщо на персональних облікових записах будуть числитися кошти внаслідок економного споживання субсидіантами енергоресурсів, ці кошти будуть перераховані на поточні рахунки у банківській установі Ощадбанку. І цими коштами одержувачі субсидій зможуть вже скористатися на власний розсуд. Такі рахунки, як і створення персональних облікових записів, будуть проводитися автоматично Ощадбанком. І не потрібно буде додатково звертатись одержувачам житлової субсидії до Ощадбанку для оформлення будь-яких рахунків. Паралельно із цією моделлю надання житлових субсидій, з березня місяця цього року стартує друга модель надання житлових субсидій у грошовій формі – готівкова виплата житлових субсидій, тобто виплата цих коштів живими грошима на руки субсидіантів. Вона торкнеться тих одержувачів житлових субсидій, яким житлові субсидії були призначені у 2018 році на опалювальний період 2018-2019 років. І буде виплачуватися кошти для одержувачів пенсій за тим місцем, де вони отримують пенсії. Це можуть бути відділення Укрпошти. Тоді пенсіонеру суму житлових субсидій принесуть в той самий день разом із пенсією, або через ті банки, на яких одержувачі отримують свою пенсію. Вони зможуть зняти суми нарахованих житлових субсидій своєю персональною банківською карткою з банкомату. Для всіх інших одержувачів субсидій, які не є пенсіонерами, суми нарахованих житлових субсидій будуть виплачені їм грошовими переказами Ощадбанком. Для цього їм потрібно звернутися до Ощадбанку і мати з собою паспорт та ідентифікаційний код. За інформацією Міністерства соціальної політики, ми були на селекторній нараді, банки почнуть виплачувати житлові субсидії, починаючи з 12 березня цього року. А для пенсіонерів, як я повторилась, по тих датах, по яких вони отримують свої пенсії. Дуже важливо, щоб люди розуміли, що це не є збільшення пенсії, не є надбавка до пенсії, підвищення, а що це є, власне, кошти, які необхідно виплатити на оплату житлово-комунальних послуг. Це є кошти житлової субсидії. І тому, якщо людина, знову ж таки, економно споживала енергоресурси, вони і будуть ці кошти, залишки коштів, і вона зможе ними також скористатися на свій власний розсуд. Відділеннями Укрпошти буде розіслано для всіх одержувачів житлових субсидій, які отримували житлову субсидію у опалювальний період 18-19 років, тобто яким була призначена житлова субсидія із 2018 року, які будуть її отримувати грошовими коштами, готівкою, такі повідомлення, в яких буде зазначено, яку суму і яким чином має кожен конкретний одержувач субсидії отримати.
Тому, як бачимо, наразі з березня місяця у нас буде оплата житлових субсидій готівкою за лютий місяць. У квітні одержувачі житлових субсидій отримують субсидії для оплати комунальних послуг у березні, ну і так надалі. Тобто з березня місяця у нас буде функціонувати дві моделі надання житлових субсидій. Для нових субсидентів і для тих, які субсидією були призначені з 2018 року. Яка з цих моделей буде більш ефективнішою, покаже час. І вона буде впроваджена, та модель, із 1 травня цього року за окремим рішенням нашого уряду. Хочу звернути увагу, що відповідно до постанови про готівкові кошти, ця постанова від 6 лютого цього року номер 62, про яку я говорила, виплата живими коштами, необхідно буде також усім субсидіантам, так само, як і зазначено в постанові 1176, звернутися із заявою про призначення житлової субсидії з 1 травня цього року. Заяву і декларацію подати наново. Але це стосується, знову ж таки, тільки тих субсидіантів, яким буде виплачуватися субсидія готівкою. Всі ті субсидіанти, які звернулися із січня цього року за першою моделлю надання субсидій, ну, вони вже є учасниками грошової моделі надання житлових субсидій.